Усім привіт! Хочу вам запропонувати хороший рецепт кекса із старих записників. Насамперед, хочу вас попросити підтримати мій канал вподобайками. Отже, приступаємо до приготування. Нам потрібно 4 яйця, 200 грамів цукру. Все збиваємо. Додаємо 1 пачку ванільного цукру, 50 грамів кукурудзяного крохмалю, 150 мг домашнього йогурта, 100 мг олії і цедру лимона. До 200 грамів борошна додаю 1 чайну ложку розпушувача. Усе ретельно перемішую. Додаю промитий ізюм. За бажанням ви можете ізюм замочити в коньяку чи ромі. Форму змазую маргарином і посипаю борошном. Кекс випікаю при 160 градусах 45-50 хвилин. Подивіться, як апетитно виглядає мій кекс. Підписуйтесь, ставте лайки, не забувайте про дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. А я прощаюся з вами до наступного відео. Готуйте і смакуйте!